Ну, это горячая батарея, вы считаете, это теплая? Она еле-еле, что это, разве это теплая батарея горячая? От нее же вообще никакого тепла не идет. Пані Людмила – пенсіонерка, майже весь день проводить вдома. Жаліється, що попри встановлені пластикові вікна та нові радіатори, в квартирі холодно. Обігрівачем не користується. Дорого. Ще коли печкою щось готовлю, ще більш-менш якось потепліє хоч. Як тільки нічого, я рідко готовлю. Що я, кожен день я чай тільки можу кожен день готувати, на день два рази, три рази гріться чаєм. А так холодно в хаті, я одетая, я все время одетая хожу. Ця проблема не єдина, кажуть у компанії «Місто для людей». Із початку опалювального сезону до них надійшло близько тисячі звернень щодо відсутності тепла в помешканнях. У нас є одна заявочка від жильців однієї з квартир, що недостатньо теплі батареї. Стояки теплі, котельня працює в соответствии з тепловим режимом, зараз на вулиці плюсова температура, ще циркуляція не налажена, тому може бути зараз не дуже гарячі батареї. Крім того, фахівці «Міста для людей» кажуть, що проблема може бути і в радіаторах, які час від часу потрібно чистити від накипу. Проте ця процедура до обов'язків компанії не входить. Наталія Євангелістова, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».